Якщо Чайковка знаходиться на півночі від України, це Калузька область, саме звідти завдають ударів Х-22 вже не раз з бомбардувальників Ту-22М3 атакуючи на північні регіони, ну тобто наближаючись до нашого державного кордону, це Сумська, Чернігівська область, Харківська область, звідти завдають ударів. Або ж робили перельоти з Чайковки довкола України з східного напрямку. Так, заходили в Азовське море, звідти завдавали ударів по південних та східних областях у зону досяжності ракети Х-22. Це 600 кілометрів, нагадаю, відповідно вони 100 кілометрів як мінімум не підлітають до потенційного розташування наших зенітних ракетних систем для того, щоб, ну і приблизно 500 в глибину вони можуть розраховувати, що ракета долетить. Ну і то тут треба брати похиб, тому що це максимальна дальність ракети. Частина ракет і так не долітає до своїх цілей Х-22, тому що це старі ракети, вже можливо вже технічно вони і несправні, і це добре для нас новина, але погано те ще, що їх є багато, те, що часу реагування на них не так багато, тому що реактивний сам літак може розвивати велику швидкість, і ракета понад 4 тисячі кілометрів на годину швидкість ракет. Тому час реагування повинен бути швидкий, і населення повинно розуміти, якщо злетіли тушки 22-ї, то це небезпечно. Тому загроза буде зберігатись всюди, де є дальність ракет, близько от від кордону, це 500 кілометрів. Тобто, знову ж таки, наше прикордоння перше під ударом, враховуючи і історію з Сумами, коли так навіть не встигла спрацювати повітряна тривога, але вже, на жаль, був приліт. Єдине, що... Прикордоння завжди під загрозою. От бачите, сьогодні Харківська область, Іскандер приліт, так, що постраждали люди, за черговий терористичний акт. Це Іскандер-К. Це крилата ракета, хоч вона не летить там 4 тисячі кілометрів, але летить 750, як мінімум, ну, до 900. Але місце пуску ракети доволі таке, може бути близько від потенційної цілі. І таким чином противник, ну, запускає з прихованої позиції за, там, не, за кілька там, сот кілометрів. Скажімо, тут ракета швидко досягає своєї цілі, тому треба до цього бути завжди непильним. Чому я згадала про Суми? Там приліт Шахеда, і, власне, маємо ми ще один от уламки Шахеда з таким цікавим маркуванням, так, і 002. Це вже, я так розумію, що перша партія, власне, виготовлених саме на території Російської Федерації. Наскільки, знову ж таки, це виробництво масовим може бути? Наскільки інтенсивність обстрілів саме Шахедами може зрости, враховуючи, що вже от лінія є на території Російської Федерації? Я, власне, не знаю, звідки у вас інформація про цю операцію «И». Ось, можливо, це просто хтось пожартував, можливо, це фотошоп. Я не маю даних щодо, ну, взагалі, повітряні сили тільки, ну, можуть бачити на радарах свої цілі. Ну, я сумніваюся, якщо чесно, що це справжнє маркування. Угу. Ну, що хоч можна написати, розумієте? Ну, доволі таки дивно, так, щоб його маркували буквою «И». Ну, це якось, як мінімум, виглядає смішно. Ось, тому треба розібратися, що це за уламок, чи справжнє це маркування, і чи воно, бодай, там, не нанесено з якоюсь там, дійсно, з метою покипкувати. Ось, те, що будуть нарощувати, ну, не зрозумів ще раз. А що з виробництвом дронів саме на території Російської Федерації? Так, виробництво, я, власне, хотів перейти до цього разу. Виробництво буде, мабуть, таки налагоджуватися, буде, мабуть, таке, можливо, на інших територіях. Ви говорили про Татарстан. Зрозуміло, що ефективність застосування БПЛА доведена. Вони порівняно дешеві, вони виснажують наше ППО, вони навіть влучають час від часу, на жаль, як бачимо в Сумах наслідки нещодавно. І його, воно є, скажімо так, воно є, його є де взяти, Іран буде поставляти, можливо, запчастини, Росія буде їх просто скручувати, скажімо так, на своїх заводах, і воно буде собі тривати. Обидві країни під санкціями, але це не заважає їм робити цю смертоносну зброю, порівняно дешево, і вона, от, бачите, ми мусимо правду казати, що дійсно нам доводиться вночі використовувати зенітні ракети по цих дронах і витрачати цей свій боєкомплект. А зенітні ракети нам... Пане Юрію,
Так, зараз, я сподіваюся, ми відновимо зв'язок, тому що дійсно Російська Федерація традиційно це різнопланова, тим паче атака, коли летять і шахеди, і скандери, кинджали, Х-22, і відповідно виснажується наша ППО так добряче, особливо в добряче. Ну, люди виснажуються добряче. Хоча скільки днів вже поспіль ми в Києві живемо без нічної такої повітряної масштабної тривоги, коли летить тут шахеди, тут мопеди, тут ракети, іскандери, тут кинджали в спину, ще щось. Я тобі скажу, не знаю, як ти, а я вже просто в деякі моменти я не чую повітряної тривоги, от організм не сприймає. А я взагалі не чую, мене не чутно з вікна. Так, підказують, що Юрій Гнат повернувся, власне, якраз про застосування шахедів, про те, що ефективні безпілотники, так, пане Юрію, ми бачимо, в принципі, це і по, я їх називаю так, наші партизани там на території Російської Федерації, які періодично також показують, наскільки ефективно можуть безпілотники працювати і по російських об'єктах. От сьогодні маємо новини так і з Підмосков'я. Наскільки, скажімо так, які там об'єкти були, які могли постраждати внаслідок цієї атаки людей, які підтримують Україну? Ну, це питання не за адресою. Я вам це піддати не буду, тому що є відповідні обмеження щодо такої інформації, що коїться на території Росії. Ви, думаю, самі можете промоніторити, подивитися, як палає за Парібриком там в їхніх пабліках. Ми це теж робимо, моніторимо, стежимо і робимо свої висновки. Тому Україна буде теж, зрозуміло, що нарощувати виробництво власних БПЛА, можливо, із західними комплектуючими, можливо, із нашими комплектуючими. Про це вже не раз заявляли підприємства оборонно-промислового комплексу, що за цим майбутнє. Ми бачимо, що треба мати і засоби протидії проти цієї зброї, і самим робити, відповідно, цю галузь нарощувати. Ми маємо непоганий потенціал, який не було втілено, на жаль, раніше, в часи нашої незалежності української. Ну і мусимо надолужувати потенціал. Є на це потрібно, зрозуміло, що час, фінансування і так далі. Але я думаю, воно буде зроблено. Ви кажете про російські пабліки, в яких палає, в українських соцмережах палає трішки від іншого через F-16. А власне, чому ця от заява, що не будуть надані F-16 до кінця контрнаступу? Думаю, що вам не потрібно драматизувати, особливо українським ЗМІ, тому що інколи палає у всіх від інформації, яка починає давити, починає діяти всім на нерви і так далі, тому що перекручують дуже багато новин. Насправді ж дійсно проблема була озвучена і президентом України, і нашим головнокомандувачем Збройних сил, в західній пресі, зокрема, що дійсно не варто затягуватися цим процесом, оскільки рішення прийнято про F-16, про це вже всі говорять. Працює група і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки є наші консультанти, які в консультаціях з західними партнерами вирішують. Але ж зрозуміло, що не все так, як би нам хотілося, робиться швидко. Йдуть оці, власне, процеси прийняття рішень, де, на якій підставі, хто, яка пропускна спроможність цих центрів. І воно все спричиняється до того, що йде, ну, власне, затягування цього, що не може нам, зрозуміло, що подобатись. Ми розуміємо, що кожний день зволікання – це життя наших героїв, це життя наших людей. Ви бачите, що робиться, що противник нарощує і ракетні обстріли. Ну, не нарощує, мається увазі, що не припиняє на ракетні обстріли, удари дронами. Нам F-16 потрібен захистити країну всередині і завдавати ударів по окупантах, які окупували нашу землю. Тому, власне, мабуть, і звернення нашого вищого військового та політичного керівництва було на часі, щоб дійсно прискорити цей процес, щоб достатня кількість льотчиків вже могла виїжджати. Льотчики готові, домашнє завдання виконувалось без питань, так само, як інженери будуть готові до виїзду, і інфраструктура аеродромна теж буде готова. Різні політики заявляли протягом тих кількох місяців, що от уже навчаються пілоти, уже навчаються. Ну, скільки місяців я кожний, вони скажуть, я спростовую. Це тривало, ну, дуже довгий час, тому що дуже бажання навіть на європейських політиків багатьох, що дійсно щоб воно вже розпочато, воно очевидне. І у нас бажання очевидне. Тому ми будемо робити все для того, щоб якомога швидше цей процес стартував. Я правильно зрозуміла, наші пілоти, наші інженери теорію, по суті, вивчили вдома, так, те, що могли, їм залишається єдине, що ще от саме практика. Скільки часу потрібно на практику?
на навчання практично. Тут, власне, не про теорію мова йде. Ну, і теорію теж треба мати якийсь методичний матеріал викладачів і так далі. Тут мова йде про, бодай, англійську мову, щоб говорити на одній мовою з тими, власними викладачами. Термінологія відповідна авіаційна, вона теж в авіаційній мові є. Ну, і, зрештою, наші пілоти вже навчалися в університеті, вони вже навчали ту мову. Англійською є певні навики, ну, в кожного індивідуальний рівень. Тут, звичайно, кожен навіть собі на своєму телефоні міг прочитати багато літератури щодо цього. Так само є авіасимулятори, які теж можна поставити на комп'ютер, і які адаптовані там до F-16, подивитись, як то, принаймні віртуально ознайомитись із будовою літака, які системи за що відповідають. Тому наші льотчики і самотужки вже це робили. Кожен розуміє важливість того навчання майбутнього, яке має відбутися. А відбувається воно, звичайно, з теорії, ознайомчої, так далі вже легкомоторний, можливо, літак, якщо це буде для менш таких професійних пілотів. Якщо вже пілоти з бойовим досвідом, то ймовірно, що буде реактивний навчальний літак, а потім вже бойовий літак з інструктором і самостійні польоти. От такий комплекс. Коротко, якщо зазначити, такий комплекс підготовчий повинен пройти. Ну і самостійні польоти, далі вже після них бойове застосування. Треба навчитися застосовувати весь спектр озброєння, який має цей прекрасний літак. І мусимо ці всі щаблі пройти. І коли це станеться, ну, якомога раніше, і тому ще додам одне важливе питання. Я в своїх включеннях там чи в якихось виступах публічних ніколи не вживав, фактично ніколи, може колись і проскочило слово «контрнаступ». Я не знаю, чому за нього всі зачепилися. Йдуть оборонні та наступальні дії. Контрнаступ, якщо термінологія, що це означає? Просто подивитися, що таке контрнаступ, і тут, в принципі, я зрозумів. Не може отак раз і все Україна одним контрнаступом звільнити свою територію там до якихось кордонів. Йдуть оборонні і наступальні дії на даний час. І отримає Україна F-16 вже зараз чи пізніше. В будь-якому випадку це допоможе нам проводити більш ефективно, з меншими втратами, як оборонні, так і наступальні дії. Без авіації сьогодні дуже важко проводити будь-які бойові дії. А враховуючи, який в нас сусід, то навіть коли закінчиться війна, коли ми виберемо нашу перемогу, нам все рівно треба буде добре, знаєте, бути одягненими в обладунок, аби це в будь-якому випадку бути готовими дати по зубах сусіду нашому. Так, дякую, пане. Літаки вже довго літати не зможуть. Ви розумієте, що вони вже фізично виснажені, старі, їм лишилися недовго. Дякую, пане Юрію. Я сподіваюся, що, знаєте, вам менше доведеться спростовувати у цих передчасно радісних заяв. І все-таки наступного разу буде офіційна від вас уже інформація позитивна, саме в тому числі і по F-16. Юрій Гнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, з нами на зв'язку був щодо ситуації і загроди з повітря для Києва.